Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально просто зараз в ефірі. Сьогодні, 26 квітня, традиційно в Україні відзначають День пам'яті героїв Чорнобильської трагедії. Адже саме в цього дня, 1986 року, у Чорнобилі стався вибух, який став трагічним для мільйонів українців. А ось ці відчуття радіації ми переживаємо і досі, зокрема, що відбувається на нашому здоров'ї. А ось детальніше про саму катастрофу готові розказати ліквідатори, які безпосередньо брали участь у тому, щоб ліквідувати цю трагедію. Це Федір Розак, вітаю вас. Добрий день. Та Віталій Палюх, вітаю вас у студії. Добрий день. Щороку ви відзначаєте цей день, оскільки це важливо як для українців загалом, а для вас особливо, тому що ви були безпосередньо там. Але цьогоріч, на жаль, після того, як ось ці прокляті москальські орки захопили Чорнобильську станцію, буквально навіть сьогодні була інформація про те, що немає навіть можливості, як виміряти радіацію. Вони вкрали і знищили буквально все, що там було. Для вас незвично от цього року все ж не поїхати, не подивитися на те місце, де ви були? Ну, як сказати, в першу чергу це обідно. І жалко, я так почну, тоді, 36 років назад, я про евакуацію, так? І зараз знову така проблема, евакуюють ще більше народу з Східної України. І не говоря, що ви зацепили питання Чорнобильського ЕС, що там було захвачено. Звісно, навіть це, не говоря вже це, що поїздка, провідати, подивитися. От ми як ліквідатори, так і як евакуйовані, можете представити, як було сказано, на 3 дні, а вже 36 років народ не бачить своїх домівок. Це страшно. Я дуже сподіваюся, так, що принаймні те, що відбувається зараз, мене якось швидше, і люди повернуться все ж таки за трохи додому. А ви, пане Віталій, от як ви до цього ставите, що не змогли поїхати? А от... Ну, звичайно, незвично. Кожен раз, коли ми їхали вже останні роки ніби як на екскурсію, ми бачили ті зміни, які там проходили. Ми бачили, наскільки змінилася сама станція, благоустрій станції, скільки людей, відчувалося якесь таке безпечне, мирне життя в порівнянні з тому, що ми бачили 36 років назад. От. А на сьогоднішній день обідно, що все-таки, враховуючи такі події, не можна побувати на тому місці, де 36 років назад прийшлося прикласти свої зусилля для того, щоб допомогти, а як тоді казали, виконувати завдання партії і правительства. Вибачте, але так було. Ну, на жаль, всі ми розуміємо, що винна не якась конкретна людина, а вся система, яка не могла впоратися із навіть мирним атомом. А зараз теж так само творить безлад і в Чорнобильській зоні, і в зоні Енергодару, це Запорізька атомна станція. Я хотів запитати про евакуацію безпосередньо. 36 років минуло. Ви вірили, можливо, навіть в той момент, що вже за декілька днів зможете повернутися? Ну так, ну як ті евакуйовані, особливо з міста Прип'ять, бо це, я би сказав, містечко атомщиків, де жили працівники атомної станції, можна представити, на 3 дні, тільки взяли з собою, вони перші були евакуйовані, у нас тут на Дружби народі проживають, вони на 3 дні, тільки взяти з собою документи, необхідні, ну вибачте. І до сих пор, як ми от їздимо там на екскурсію, і вони ходять, ми як ліквідатори приїжджаємо, дивимося на той реактор, як він там живе, дихає, цихає, а вони біжать по своїх квартирах, знаєте, згадують все, моменти, там 10 років, 20 років пройшло, поїхали, ну там, ну, 30 років ми були в прошлому році, 35 років. Вони дивляться це, знаєте, як їм. Ну, ми там, якби там свої згадуємо, як ліквідатори, ждемо, поки вони прип'ять. Заїжджаємо на місто Чорнобиль, це 18 кілометрів від атомної станції напряму. На станцію заїжджаємо, потім Прип'ять, місто Прип'ять. Воно віддільний об'єкт, огорожений там.
вони, ну, як би сказати, як люди на це дивляться, представляються. І от я тільки що наказав перед тим, як зараз теж, а це ще більше, це не то, що катастрофа, це ж взяли, як було сказано, ці люди, орки, придумали, я би сказав, захват там, чи освобождення, як об'явив їхній президент, від зрозуміло кого від кого. Мені цікаво, от реакція цих людей взагалі. Вони вже зараз звикли, що вони живуть на новому місці? Чи вони щоразу думками повертаються до Прип'яті, до Чорнобиля, і особливо, коли приїздять туди? Ну, частина людей, які були вивезені в той час, вони не то, що звикли, вони змирилися з тим. А частина людей до сих пор не покидають і хочуть побачити ті квартири, де вони жили. Тільки, на жаль, природа зробила так, що вже їх не впізнати. От. Не впізнати через те, що і, можна сказати, бувша влада не зберегла то. Появилося дуже багато мародерів. Якщо заходиш, наприклад, в будь-який будинок на Прип'яті, там ну, нічого в кімнаті немає. Навіть батарей і тих немає. Осталися вікна, поламані двері і чистий бетон. Все решта винесено. Ну, частина, звичайно, воно було як радіоактивно, але частина було просто мародерами винесено. Мародерами, як зараз теж мародерами. І жаль, люди хотіли би побачити ті магазини, в яких вони ну, купляли свої покупки, дитячі садочки, будинок культури, парк відпочинку. Дуже нове місто, дуже красиве місто, рядом Прип'ять. Зелене місто, молоде місто, в основному всі молоді люди. І отака сталася з ними трагедія, тому дуже багато, звісно, хотіли би просто побачити, що там є. Але там зараз, звичайно, природа зробила своє, набагато змін пройшло, нема що дивитися. Ви мали безпосередню долю участі із радіацією. До початку повномасштабного вторгнення, до 24 лютого, чимало урядовців, народних депутатів говорили про те, що, в принципі, початково, поступово у цій 30-кілометровій зоні можна якось відновлювати якусь діяльність. Що ви скажете? Чи це, на вашу думку, взагалі можливо, враховуючи всі ті обставини і весь той бруд, який був виконаний із 4-го енергоблоку? Ну, я би сказати. Ну, вже пройшли роки, там, якщо розписано, знаєте, в таблиці Менделєєва, ми там вникати не будемо, ви не спеціалісти, ні інженер, ні хіміки. Але в даний час є щось, як кажуть. Це як зривнити з атомною бомбою, яка була на Хіросімі, Нагасакі. Там були якісь відведені елементи. А тут все разом. І ще плюс, що гасили, кидали всякі види металів, щоб ну, припинити діяльність того реактора. То може, як я кажу часом, може виникла якась нова... нові це, елементи. Елемент, да, додавився. Бо воно ж, хто знає, дослідити, досліджують. Але як воно і що? Але якби там, де, якби сказати, де вони там знаходилися, як, в якому смислі діло, тому що різниця в часі, якщо там скільки там мікрорентген в час, якщо побути, якщо я от там 23 рентгена бувало, бо я на криші, я на блоці працював не той самий час, там 7 рентген, то є різниця, скільки за сутки. Так. То може так само от вони, ну вже хай, цей елемент розложився тоді, цей елемент через 30 років. Ну, от таке. Ми, як не научні спеціалісти, не можемо так. Але якщо вже говорить, значить, що все, напевне, вони, я би тому, як рижий ліс. Бо там перше він, самі важкі метали впали туди, не говоря, що на території атомної станції. Я хотів би сказати, що просто люди, ліквідатори, ну і сама влада зробили все-таки за 4 роки ліквідації, що зменшили вплив радіації на атмосферу, тому що були проведені дуже багато робіт, які дезактивували от, ці речовини, багато було захоронено, багато було вивезено. І зараз стан зовсім не той, що був інакше. Всі радіоактивні частини були вивезені, захоронені. Безпечні місця
небезпечні місця, ліквідовані, скажімо так, що все-таки це, що зараз, і це, що було раніше, то різниця дуже велика. От. Тобто, але теоретично, якщо не є місце конкретного таке зараження, там, де, наприклад, могильник є, так, то там можна проводити. Є тільки загальний фон, який загальному випромінює цю енергію реактивну, а так, щоб якісь русські очаги, істочники, вони були ліквідовані. От ви вже самі сказали, що 4 роки тривала ліквідація і брали в ній участь просто мільйони людей, і кожен із них доклав свою лепту. Багато хто отримав високі дози опромінення і працювали дуже обмежений короткий термін для того, щоб все ж таки зберегти здоров'я конкретної особи. Можливо, поділитися своєю історією. Ось, пане Віталій, ми з вами буквально навіть перед ефіром вже почали спілкуватися, що ви безпосередньо займалися тим, що на третьому енергоблоці, який сусідній із четвертим, який підірвався, замінювали дах для того, щоб ось знизити рівень радіації. І це, я так розумію, робили вручну. Ну, от сьогодні я дивився ранкові передачі і десь там в такому виступі почув, що якби ліквідацію робили професіонали, то б були набагато менші втрати. От. І було б найбільше професійно зроблено це. Нам довелося, чи верніше, рішення приймали все-таки військові хіміки. І вони в першу чергу керували цими процесами. Було прийнято рішення, що якщо механізмами не можна ліквідовувати такі ядерні речовини, так? Речовини. Так, то за рахунок масовості людей було прийнято рішення призвати військових, за рахунок військових це робилося. Персонально я участвував в дезактивації, так називалося, криші третього енергоблоку. Наша задача була знімати м'яку покрівлю, на якій було дуже багато викидів. От, і ми її знімали, скидали в поліетиленові мішки із відмітка 42 метри в контейнери вниз, а там інші такі самі ліквідатори підбирали і відвозили в могильники. Оця робота велася в три зміни. Приходилося працювати в дуже обмежені строки. Визначав ці строки дозиметрист, який першим виходив на кришу, виміряв дозу опромінення і вираховували, що, наприклад, сьогодні ми працюємо 12 хвилин. Угу. От. І ці 12 хвилин наша задача була звичайною лопатою вишкребти чи там забрати камеру, вже стояли на той час камери, в камеру показували, що такий-то такий радіус, ви туди біжите, берете, значить, і захоплюєте матеріали і кидаєте в контейнер. А який захист у вас був? Чи це воно нічого не давало? В різні часи був різний захист. Була, називали по-русски ліпісток, тепер маска. Була окуляри, були свинцеві халати, але халатів не на всіх хватало. І була, звичайно, спецодяг. От, червики і спецодяг. І оцей спецодяг видавався тільки на один раз. Тобто ми забігли, переоділися, 12 хвилин чи 10 попрацювали, один або там кого дозиметр індивідуальний є, і дивляться дозу опромінення. Нам оператор каже, все, кидаємо роботу, біжимо в укриття. І спускалися ліфтом вниз. І на тому робота на сьогоднішній день була закінчена. І зачисляли дозу опромінення. А була... скільки ось таких виходів було у вас особисто? Персонально в мене було виходів всіх. Я на станції був 24 рази. На криші, я зараз точно не скажу, по-моєму, 17 разів на криші. Інше в мене було в машинному залі. І ще були поза машинним залом. Було в районі, пляж називався, ми збивали фон піску, тобто грейдери, бульдозери рівняли землю, перегортали її, або просто верхній слой забирали для того, щоб зібрати оцей радіоактивний пил і вивезти в могильники. Ось так.
Варто пояснити, напевно, глядачам, що ось дах, на якому ви перебували, на третьому енергоблоці і четвертого енергоблоку, який взірвався, вони буквально поряд. Так. Це фактично одне приміщення, тому що так, вони були поєднані одним машинним залом. Так, для інформації хочу сказати, що машинний зал взагалі один на всі чотири енергоблоки. Довжина його 800 метрів. От. Але конструктивно так зроблено, що реактори стоять, третій і четвертий реактор разом, бо там вентиляційна труба одна, а перший, другий, вони стоять значно далі. А машинний зал – інше приміщення, і воно одною лінією таке, дуже довге. Отак. А піднімалися туди ліфтами, до речі, на ліфту працювали жінки. От. А хлопці виконували, були різного віку, були і 18 років у нас хлопці прямо з армії, я пам'ятаю, Наумов такий в мене Юра був. От. Всі виконували одну роботу, не зважаючи, чи ти офіцер, чи ти звичайний рядовий. Да. В наряді був один. А після нарядів були інші роботи. Після нарядів були і на кухні роботи, і роботи в сільському господарстві, і знімали кришу з соломою. І силос в колгоспі готували для худоби. От. І жінок, одинокі жінки, які були там, знімали криші. Ну, були різні види роботи, але основні роботи це були на станції. Федір, ви казали, що працювали безпосередньо на блоці. Це вже зовсім інший варіант роботи, так, як на покрівлі. Ну, мені прийшлось, бо тому що працював на Рівській атомній станції, і нас, якби, працівників з кожної атомної станції вахтовим способом направляли працювати, бо тому вже ті отримали дозу, вивели наших, як кажуть, колег, хлопців. Ми по черзі працювали на тих робочих блоках, виконували свої функції. Ви далі продовжували керувати тими блоками, які ще діяли? Каже по своїй спеціальності. Може, знаєте, я би сказав, ми вже би втягнулися, працюючи з тією енергетикою, з тим атомом. Якось було легше. У нас теж там би, якось виконуючи свою роботу. Звісно, було зразу страшно. Нас на БТРах возили, липень-серпень був. Тоді теж молодий ще був, коли дитина родилася на Кузнєцовську, на Рівське. І але помалу, якось зразу, як Віталій говорить, чуть-чуть якби страшно було, але там заходиш, то вже всі ж нікого не мали. Привозять, ту зміну забирають, а нас туди, не нарочно, але... Великий мурашник. Так. І все. І дякую Богу, що до сих пор живий. Але взагалі, от з часом, ви, напевно, втягнулися вже в цю роботу. Так, це були стандартні ніби зміни, як на мирній, скажімо атомній станції. Поїхали, отож, не ті, ми там, мені навіть приємно, що є інтернет, всі системи там, я там, як би сказав, розмовляю із южноукраїнськими хлопцями, там, от ми навіть з Енергодаром, як був в командіровці, бо більшість я працював на Рівське, а починав, вона ж перша була Чорнобильська, в 84-му починав там, потім ближче додому, до мами. Але, знаєте, молодий пацан після армії, бо служба була така, і ходиш між тими, як би там зараз по-модному називаю, між тими блоками. Градирня, так? Як от розказав, градирні йдуть. У нас тут простіше, бо там... Там нема градирень. Там немає, там п'ятий блок. Басейни. А в нас зовсім трьохконтурна. Градирні йдуть, маєш зал, як він говорив, маєш зал, а тоді йдуть реактори, деякий колбі спеціально там, адміністративні корпуса, щоб прикривати, бо ж тоді считалися всі об'єкти, були з державного значення, там то взагалі, прикривалося. Ходиш, як між тими, мені тоді 22 було, йдеш, знаєте, я тут як працював. Стоять, як ви кажете, градирні, всі басейни. Потім як воду спустили, бо треба чистити. Я гляду, куди я ходив через той місток, там поверхів 5 вниз. Трактора спускаєш, він там чистив той басейн.
Бо там воно ж все на воді, ж, перша вода ж ніколи не виходить, вони все спускаються, там напише який поверх, а точка плюс, точка ноль мінус. Відмітка. Да. І внизу пусто, бо вдруг, якщо викиде грязної води, вона должна була там, там залишитися. Там басейни. Друга теж. А третя вже виходила на вулицю, ну, як би так би сказати, в тих градівнях охлаждала себе. Оці градівні, басейн, якщо ми, може, бували на екскурсії, бо ми часто от їздили в прошлому році. Це ось такі для глядачів великі труби, з яких іде нібито пар. Так, да, а хтось думає, що то реактор. Реактор зовсім невеликий, такий стоїть збоку, потім йде баз. Ну, бо ми от в прошлому році там їздили. Там зовсім інша конструкція охолодження. Там чим нема таких градирень. Там просто випускається в ставок. Угу. Великий, тобто великий резервуар. Природним шляхом, да, охолодження відбувається. Да, да. А який час ви ще працювали безпосередньо на Чорнобильській станції? До якого року? Ну, як? Поїхали липень-серпень, я відпрацював. Ага. Потім приїхав далі, працював на Рівненській. 5.5 років. І, знаєте, от ми в прошлому році їздили на екскурсію, там знайомі, ну, були, може, бачили фільм, ходили на дозвіл, ми зверталися, щоб пропустили нас, ну, зробили екскурсію на станції. Мені ще приємно, що є ще мої, мене пам'ять там. Ми хоч в масках приїхали, фамілію там називають, о, Розак. А той каже, слухайте, дружина, каже, Розак Федя працював. Я кажу, я тут. Приємно було, що люди. Так. Колег багато, ну, і справді, ну, ліквідаторів взагалі, ну, чимало просто і в Україні, і в принципі по світу вже тепер. Я навіть нещодавно спілкувався з одним з ліквідаторів, який зараз знаходиться в Ізраїлі і добре обізнаний про безпосередню ядерну безпеку. А в 99-му році, якщо не помиляюся, Чорнобильську АЕС остаточно зупинили, так, і припинили виробництво електроенергії. На вашу думку, це було правильне рішення? І тоді одразу наступне навздогін запитання, чи варто, можливо, відновити роботу тих реакторів, які вціліли і абсолютно працездатні можуть бути? Ну, якщо насчет економіки, там, ну, вони вигідні, але треба, щоб була, як би сказати, інструкція виконувалася, щоб була безпека, правильніше, ну, якби кажуть, більш мирний був такий, а то... Моя думка все-таки, що це техніка вчорашнього дня. Хоча там дуже колосальні гроші, і це ж 4 енергоблоки, і рядом ще через ставок, який слугував охолодженням, п'ятий-шостий енергоблок будувався, а четвертий блок рахувався на той час самим новітнім блоком. І тому-то на ньому було запроваджено енерговипробування з метою економії, коли блок виводиться з енергосистеми. З енергосистеми, щоб він міг працювати на себе власним енергетичним, скажімо, забезпеченням. От. То, як на мене, все-таки треба будувати більш новітнє, більш економічне і більш надійне, ніж то, що було на той час побудовано. Бо вже ж, наприклад, Рівненська чи Хмельницька, чи та сама Південноукраїнська, там зовсім інший тип реакторів, які стояли на Чорнобильській АЕС. Чи плануєте, можливо, десь найближчим часом все ж таки поїхати в Чорнобильську зону, якщо буде нагода? Звісно. Приємно, знаєте, поїхати, подивитися, як ми виразаємося, як нас там старий чихає. Щоб там не було, але хочеться побачити, ну, відчути ті зміни. Якось, я не скажу, що це ностальгія, а це просто, ну, таке людське бажання подивитися, що відбулося, що відбувається зараз, скажімо так. Там колосальні зміни, особливо естетичні, особливо екологічні, з нагляду, але все-таки хочеться бачити. От ми були на Рівненській, не порівняти. Рівненська станція все-таки вона зовсім новий, інший. Хоча там є макети, можна побачити, як працює реактор, які системи захисту є. Ну, але нам судьба закинула так, що ми бачили те, що бачили. Руїни бачили.
Я вам дуже дякую, що завітали до мене на ефір. Спасибі вам за ту роботу, яку ви проробили. І сьогодні такий пам'ятний день. Можу вам лише побажати мирного неба і, звісно, для вас особисто міцного здоров'я і довголіття. Дякую. Дякуємо навзаєм. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із ліквідаторами Чорнобильської трагедії, адже цього дня, 26 квітня, відзначають 36-ту річницю із дати цієї катастрофи. Залишайтеся на 12-му каналі, аби отримувати лише достовірну інформацію. До зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе!